Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф», мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо коротесенько про подарунки для дайверів. Напередодні Нового року ця тема, я вважаю, дуже-дуже актуальна. Всі люблять подарунки, дайвери теж полюбляють подарунки, але якщо ви у цій темі не розбираєтеся і не знаєте, що подарувати, я вам трошки підкажу. По-перше, всі дайвери люблять новенькі декомпресиметри. Чим він крутіший, тим краще. По-друге, декомпресиметри раз. По-друге, маски. Нова маска, скажу по собі, це завжди приємно і кльово. Але ж вибирайте варіанти маски. Більш ніж такі універсальні, що вони точно підійшли. Це друге. В принципі, це може бути, звісно, і гідрокостюм, це можуть бути і ласти, і трубка теж підійде. Гарний регулятор – це завжди шик у подарунках. Але якщо ви нічого в цьому не розумієте, у магазина «Батискаф» є кльовий вихід. У нас є ось такі ось, і ось такі подарункові сертифікати. Від 500 гривень до 15 тисяч. Даруєте дайверу ось такий сертифікат, він приходить в магазин і сам собі на ці гроші вибирає все, що йому потрібно. Тому що вгадати потреби дайвера дуже-дуже, я вам скажу, важко. На цьому все. Кому цікаво більше, всі приходьте до нашого магазину «Батискаф». А також підписуйтеся на наш YouTube-канал, щоб не пропускати наші нові відео. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.